Понад 20 жителів Хмельниччини вийшли сьогодні на акцію в обласному центрі на підтримку українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому». На таку акцію збирається 46-й раз. Учасниця акції Тетяна – мати двох синів військовослужбовців, які були в Азовсталі. Це захисники, які захищали Україну з першого дня, які тримали Маріуполь. Вони разом з побратимами тримали Маріуполь. 29 квітня 2022 року загинув старший син, а молодший вийшов в полон від 18 травня 2022 року. Хочемо сказати світу, щоб вони допомогли нам повернути наших героїв, які захищали Україну і зараз знаходяться в полоні ворожому, повернути додому. Жителька Славути Наталія Воронович до обласного центру на акцію підтримки приїхала вперше. Її син у російському полоні понад рік. З Азовсталі виводили, так як і всіх, на 3-4 місяці обіцяли полону, а вже сидять другий рік. Також він і був в ангарі, тому де стався теракт, де хотіли їх вбити, а вбити вони, то вони були всі смертники. Будемо там казати, що це він вижив, він поранений, він двічі був поранений з Азовсталі і поранений був в Оленівці, бо був в госпіталі також, є в нас докази, є відео. Востаннє жінка переписувалася із сином у квітні 2022 року. Вони скривали, вони не говорили до останнього, що вони там, поки вони їх не вивели в полон. Ми тоді тільки взнали, що він був на Азовсталі, і вони в полоні. Все, більше вже, дочитайте, другий рік, що я навіть його не чула, а вже 2 роки буде, як і не бачили. Бо він в Азов поїхав в серпні місяці 2022 року. І ніякого більше з ними зв'язку немає. Ірина приїхала із Старокостянтинова. Каже, до акції приєдналася вперше. Я шукаю свого племінника і його побратимів, які зникли на Луганському напрямку. У нас дуже багато хлопців зникло в районі Червонопопівки. 25-та бригада ДШВ Січеславських стрільців. Я дуже хочу, щоб повернули наших полонених додому. Перша така акція відбулася 19 серпня минулого року. Відтоді її організовують щоп'ятниці. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.